Поскольку мы, Због того, да, выходные дни да мисмо током ових овок вікенду у Београду посвятили время питаннями воїна техніки сарадні у стварі, я желим да потвердим речі Господне Вучича о том, да я русска страна на іскоріє время, че детально приучити ову молбу Міністерства оборони і вооружених снаг Сербії на ячені власти безбедності. І желю бих, да, да, уручим ово, то є само поклон, то є само поклон за сербського прем'єра. То є систем S300. То є систем S300, модел система, кою ми производимо і кою користи уживає велику популярність у Росії. Нісам очікував овок поклона. Ще раз говорю, тільки подарок. Ще раз вам кажем, то є само поклон. Значит, хочу